рідна, слово рідне. Хто вас забуває, той у грудях не серденько, тільки камінь має. Як ту мову мож забути, котрою учила нас всіх ненька говорити, ненька наша мила. У тій мові ми співали, в ній казки казали, у тій мові нам минувшись нашу відкривали. Отому плекайте, люди, ріднесеньку мову, і учіться говорити своїм рідним словом. Як ту мову мож забути, та ж звуками тими ми до Бога мольби слали, ще дітьми малими. Мова рідна, слово рідне, хто вас забуває, той у грудях не серденько, тільки камінь має. Плекаймо рідну мову.